У Дніпропетровську упіймали озброєну банду. Протягом року члени угруповання скоїли зо два десятки зухвалих нападів. Жертви злочинів – комерсанти. Підприємців, що перевозили великі суми готівки, зловмисники відслідковували біля обмінників або банків. В одному з епізодів, який випадково зафільмував відеореєстратор, кримінальники пограбували людину просто в транспортному заторі. А вже за кілька день відчули повну безкарність і потрапили в пастку. Яку саме, дивіться просто зараз. Центр Дніпропетровська. На цих кадрах з відеореєстратора величезна автомобільна тиснява. Прилад фільмує неквапливе просування автівок. Втім, уже за мить в його об'єктиві двоє зухвальців. На очах десятків людей чоловіки вчиняють напад. 26-річний Андрій – випадковий свідок злочину. Молодик стояв на ганку офісу і курив. Тепер згадує, побачене на власні очі більше нагадувало зйомки художнього фільму. Так грабять, тільки профі. Білий Фольц отсюда виїжджав, став пробку. Двоє чудаків вибіжав з намарки, підлетіли, розбили стекло. Витягнули сумку, сіли і уїхали. Словом, все як в кіно. Оперативники проаналізували схожі за сценарієм злочини та переглянули відео. І вкотре переконалися, в місті діє банда зухвальців, яка після відвідин комерсантами обмінників чи банків грабує людей при грошах. Аби вполювати спритників, правоохоронці вдалися до хитрощів. І план спрацював. Зробили машину-ловушку, підготовили кілька автомобілів. Ну і на одну з таких автомобілів, грубо говоря, купились 4 гражданина. Найстаршому з бандитів 39 років, молодшому – 23. Всі раніше засуджені. Під час затримання озброєні зловмисники намагалися чинити опір. Протягом спецоперації у членів угруповання вилучили автомат, пістолети, гранати, ножі, маски та багато іншого забороненого краму. В поліції кажуть, справа, в якій фігурує кримінальний квартет, буде гучна та багатоепізодна. У нас около 20 производств достатньо. Преступлений, правонарушений, по яким на даний момент є що пред'явити цим гражданам. Нині членів угруповання тримають під вартою. За скоєне їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.